Це Наталя і Ігор Якубяк. У них народилася донечка, їй 4 дні. Кажуть, бебі-бокс для немовляти їм потрібніший за компенсацію. Бебі-бокс містить той об'єм одягу, різних олійок, мастил, серветок для дитини, які на сьогоднішній день досить вартісно коштують. Щоб їх всіх купити, скажімо так, потрібно потратити досить багато коштів на цю всю справу. Якщо б видавалися бебі-бокси, це було б прекрасно. Оскільки досить багато людей, повноцінний об'єм цих всіх речей купити на сьогоднішній день не може. Крім коштів, є ще інший аспект, коли збирається молода сім'я до підготовки до пологового будинку. Серед великої кількості сучасних засобів по догляду за дитиною дуже важко визначити те, що з них є дійсно необхідним, а що, можливо, не знадобиться в догляді за дитиною. А в випадку бейбі-боксів хтось вже за це попіклувався. Директор комунального підприємства «Хмельницький міський перинатальний центр» Андрій Ропотан каже, у жовтні минулого року видали останній пакунок малюка. Бебі-бокс. І чекали, що з нового року ми отримаємо їх. Деякі області отримали, деякі райони отримали інформацію про те, що їм будуть виділятися бебі-бокси. Але не бачив жодного з тих пір. Навіть якщо навіть все регламентувалось постановою Кабінету міністрів, на сьогоднішній день воно практично не виконується. Ми видаємо довідки. Щось говорить про те, що мами не отримали бебі-бокси. І далі соціальні служби займаються тим, щоб видати кошти на компенсацію цих бебі-боксів. Акушерка після пологового відділення Галина Лучкова каже, як відбувається видача довідок. Номер, який в нас, під яким номером йде довідка, кому видана вона, фамілія, прізвище, ім'я по батькові. Адрес, номер телефона жінки, коли виписано додому. Це просто дається довідка, що вони в нас не отримували бебі-бокса, пакунку малюка. За словами заступниці директора Хмельницької обласної лікарні з акушерської гінекологічної роботи Лариси Притуляк, ситуація з бебі-боксами в обласному медзакладі аналогічна з міським. Начальник управління соціальних гарантій Департаменту соціального захисту населення Вадим Маруняк каже, планова потреба у забезпеченні одноразової натуральної допомоги пакунок малюка у Хмельницькій області на 2021 рік складає 10 150 пакунків малюка. А з 1 січня дійсно були відновлені поставки таких пакунків малюка до нашої області. Наприкінці січня надійшла перша поставка у кількості 295 одиниць бебі-боксів. Вони були завезені централізовано на наступні пологові будинки. Це Летичів, Деражня, Віньківці, Дунаєвці, Кам'янець-Подільський, Волочиськ. Стосовно поставок до інших пологових відділень додає. Протягом січня-лютого ми мали би отримати 1414 пакунків. Нас повідомило про те, що в зв'язку з складними погодними умовами поки що тимчасово така доставка була призупинена до решти пологових відділень, і в тому числі управління соціального захисту населення. У разі, якщо протягом місяця ми не зможемо з тих чи інших причин забезпечити, то відповідно вони ці особи отримують грошову компенсацію. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.